А от власник екобудинку з Дніпра не залежить від комунальних служб. У його оселі немає ні газу, ні централізованого воду, тепло та електропостачання. Стіни із соломи, а дах з очерету. І це сучасний будинок з усіма вигодами. У гостях у підприємця та еколога побувала Олена Мендалюк. В'ячеслав Горобець чи не єдиний в Україні власник екобудинку. Перед тим, як почати будівництво, він 5 років мандрував країною. Я побував у Львові, у музеї архітектури Шевченківський гай, я побував в Пирогові, я побував в покинутих селах Полтавської області, я заходив в ці хати, дивився, як було збудовано дах, які матеріали використовувалися, і накопичував цей опит, який потім вилився в будівництво такого будинку. Будинок площею понад 100 квадратних метрів повністю з екологічних матеріалів – граніту, дерева, піску, глину, солому та очерету. Усі етапи будівництва господар фільмував, каже, для історії. Стіни вигнали із сломлених тюків. А дах з очерету, з ним було найскладніше, зізнається В'ячеслав. Його переробляли тричі. Виходить, із груди камиша криша. Да, ровна криша, насильна. Фахівців, які б могли робити такі стріхи, немає. Тож будівельникам довелося прочитати не одну книгу і вивчити усе, що є в інтернеті. А ще вчилися на своїх помилках. Костянтин каже, працювати за старовинними технологіями і важко, і приємно водночас. Здесь нужно только на одну штукатурку потратить, можно сказать, 2 месяца, чтобы ее сделать так, как надо. То есть набить об решетку, потом помазать, это все замешивать. Мы ногами замешивали глину, делали корыто такое специальное и замешивали все эти материалы действительно как раньше. И, кстати, удовольствие было очень даже большое. Будівництво тривало 2 роки, оселя повністю енергонезалежна, не підводили ні газу, ні воду, ні центрального опалення. Натомість встановили сонячні панелі й вітряк, а будинок розташували так, щоб новітні технології були максимально ефективними. Це південна сторона, яка, яка спроможна вбирати в себе найбільше кількість сонячного випромінювання. Тому саме з південної сторони розташовані сонячні колектори і електричні галвонічні панелі. Всередині оселя також оригінальна. Усі речі, починаючи від ручок на дверях і до стільців, мають сторічну історію. Замочні скважини – це старовинні, а це вже ми купували, бо деякі речі були в такому стані, що просто вони стояли в сараях, там, вони були не потрібні людям, і вони їх просто виносили і продавали. Ми таке купували. От фурнітура для дверей – це куплено на львівському ринку, барахолки, їм цим ручкам вже теж років 100, куплено за копійки. Це колесо старовинне, йому, мабуть, років 100. Ми зробили таку люстру. В'ячеслав зізнається, ще не усі плани втілив у життя. В дворі хоче облаштувати справжнє озеро. І сподівається, що колись в Україні таких екосадиб побільше. Переконує, це зручно, вигідно і надзвичайно корисно. Олена Мандалюк, Іван Біленко, подробиці, телеканал Інтер, Дніпро.